Пані Ганна мешкає з родиною у цьому будинку. Днями в її літній кухні пролунав вибух. Вибухнув балон з побутовим газом. Жінку відкинуло хвилею. За словами сусідів, чутно було лише гучний хлопок. Я так зрозумів, утечка газу. Там газовий балон був і утечка газу. Ну, так я слышал. То ли включила свет, то ли хотіла зажечь этот самый газовую печку. Там балон у них. Ну, и в это время произошел взрыв. Кухня разорвала там говорят, полностью. Пожар как? Потушили быстро, вызвали скорую, они оперативно приехали, все нормально. У шоковому стані постраждалу ошпиталили до міської лікарні номер 2. Сьогодні бабусю перевели з реанімації до відділення анестезіології. Приходить до тями після інциденту. Получився у літній кухні, в газову печку, знайшов газ. А я тільки зайшла через порог, хотіла світ включити, і воно зразу зрив вийшов, розлетілася вся кухня і коридор, мене там привалило, я теж оголов. Я швидко, як-то не пам'ятаю, як до жарочки вискочила вітиль, одежа прилипла до ног, у мене горівша й до лоба. У постраждалої опіки 20% тіла першого та другого ступеню. Наразі їй проводять протишокову терапію та роблять перев'язки. Медики кажуть, обійшлося без операції, однак лікування затягнеться через немолодий вік пацієнтки. Хворі 82 роки, в неї є супутні захворювання, звичайно, тяжче протікають. 20% – це вже тяжкий стан хворої. Але стабільний зараз, вона стабілізувалася, і ми будемо боротися за її життя. Пожежу, яка сталася внаслідок вибуху, приборкували ДСНСники. За словами рятувальників, загасили вогонь швидко. Та врятувати літню кухню не вдалося. На час прибуття було тільки встановлена пожежа та руйнування стін. Внаслідок чого сталося руйнування, причини пожежі встановлюються Національною поліцією. У Нацполіції кажуть, ні адміністративного, ні кримінального впровадження поки не відкривали. Зараз пані Ганну навідують у лікарні рідні. Медики кажуть, швидко оговтатись від опіків пенсіонерці не вдасться. Потрібна тривала реабілітація. На лікарняному ліжку вона пробуде ще щонайменше місяць. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Open News, телеканал «Відкритий».